Сьогодні ваш був. Через те закликаю вас берегти їхню працю, бережно ставитися до всього створеного і з задоволенням проводити тут час. Всім же, хто доклав зусиль до спорудження майданчика, хто перераховував кошти, хто фарбував, хто закладав майданчик, хочу сказати, що ви не просто подбали за свою громаду, за діток громади, ви подбали за майбутнє і громади, і району, і всієї України. Всім бажаю миру, щастя, благополуччя і гарних справ. Дякую за надане слово. Бачу гарних діток і щасливих батьків. Значить, бути і селу. Дай Боже вашому селу процвітання, нових поколінь і нових гарних діток. А батькам залишатися і не виїжджати з цього гарного, прекрасного села. Хай вашим діткам буде комфортно на цьому майданчику. І хай ще на інших стороні села такий самий майданчик буде. Гарного вам, дітки, відпочинку і шанобливо ставлення до праці своїх батьків. Добрий день усім. Я дякую Олегу Васильовичу його красиві слова, що він подякував не тільки насамперед мені, а зернопродукту, нашому керівництву за гарні справи, які проходять в цьому чудовому мальовничому селі, в моєму рідному селі Даньківка. Надзвичайне сьогодні свято для нас, надзвичайне свято для діточок. Дійсно, сьогодні зроблена красива справа для діточок наших, тому що вони цього заслужили. Вони вже повинні давно гратися на таких майданчиках, але я одне хочу попросити всіх наших маленьких і великих діточок, що сьогодні такий гарний, чудовий осінній день, воно треба відкривати його ну, раніше, літом, коли діти на канікулах, коли вони сонечко грають. Але в них ще спереді дуже багато прекрасних років. Я хотів би, щоб наші діти завжди були для вас, для нас здорові, щасливі. Щоб гарне дитинство в них проходило, щоб вони гарно вчилися, щоб вони гарно поважали батьків, дідусів. Ми повинні їх цьому навчати і ми повинні їм показувати на цьому приклад.
Я хочу подякувати насамперед директору зернопродукту Миронівського МКП Володимиру Володимировичу, онуці, за те, що він дійсно багато своїх зусиль по зернопродукту, по всіх селах робить багато гарних справ. Не тільки майданчики відкривають, будують дороги, ремонтують будинки культури, все, що можна допомогти по соціальній сфері, допомагаємо. Так само і сьогодні в нас свято відкриття дитячого майданчика, веселка в нашому селі Даньківка. Що ще хочу сказати? Хочу сказати всім і запевняю, що буде зроблений на слідуючий рік у селі Бабин, може, Лучий. Я вас всіх вітаю святом. Я хочу, щоб наші діти були самі щасливі. Дуже без мікрофона. Немає світла, немає мікрофона. Голос нормальний. Значить, в любій справі, кажуть, великий бізнес, який ворочає мільярдами, починає з трьох речей. Ідеї, кадри, гроші. Величезний бізнес. А це бізнес невеличкий, хороший, благодійний. Теж починається з ідеї, людей. І на третьому місці гроші. Тому, коли є ідея в громади, коли є бажання зробити щось хороше для своїх діток, це перша ідея від громадян, від жителів, від сільської ради. Далі йде кадри, хто буде робити. Дуже важливо, правда? Бо можна зробити таке, що розвалиться через місяць. Нікому воно не потрібно. І далі йде фінансування. Дуже приємно, коли в Даньківці в даному випадку оці три хороші речі з'єдналися і зроблена така прекрасна річ. В Ілінцях ми організувалися з 2011 року і вже побудували 8 дитячих майданчиків. 8. Населення в Ілінцях 14 тисяч. Населення в Ілінцях 14 тисяч. Скільки їх можна робити? Моя точка зору. Їх треба робити не кабаки, вибачте, через кожних 3 метри, але краще робити майданчики. І тоді, мабуть, з Божою допомогою і нашою, дорослих людей, діти будуть рости здоровою нацією, яка щось хорошого привчається, а не до поганого. Я ще теж, знаєте, називається хваліть одне одного, але так все рівно добре слово треба казати. Я працював за свій вже досить немалий життєвий досвід з дуже багатьма керівниками. І дуже приємно, коли поєднується бажання сільської ради, бажання керівника підприємства і бажання потім громади. Це дуже приємно. Тому дуже приємно працювати з Олегом Васильовичем, вашим сільським головою. Приємно з моїм працювати добрим товаришем. Ми в нас діти вчились в одному класі. З Олексієм Ровичем Маруненко, який проявляє ініціативу, який знає, де діти ці кошти. Але оце без цього не буде в нас майбутнє в Україні. Тому я ще раз хочу подякувати всім, хто причетний до цієї прекрасної справи. Хочу сказати, що якщо будете звертатися, ми будемо вам допомагати. Ми не розділяємо і Лінецькі, Даньківські, Якубівські, ми не розділяємо. Ми приймаємо посильну участь і чи можемо, допомагаємо, бо діти наші скрізь спільні. Я в хорошому смислі цього кажу, щоб бо мене вже не раз підколюють. Скільки тебе дітей по Лінцях, що ти так багато майданчиків строїш? Вже і Даньківці є. Я вам дуже вдячний за те, що ви всі допомагали, за те, що тут хороша, прекрасна аура, хороше місце. І бажаю вам на слідуючий рік, будемо живі, здорові, при бажанні вашому, спільному і нашому побудувати ще не один майданчик в Бабинській сільській раді. Всього вам найкраще. Дорогі односельчани, гості, сьогодні у нашому селі справжнє свято. Ми дійсно раді, що у нашій рідній Даньківці з'явився дитячий майданчик веселий. Дитячий майданчик – це справжньою окрасою нашого рідного села. Навіть так, навіть заздрять інші ровесники з інших сусідніх сіл. А це означає, що наші мрії здійснилися. Від імені усіх дітей нашого села, школи, громади висловлюємо щиру подяку нашому сільському голові Олегу Павловичу Олегу Васильовичу. За те, що наші бажання стали реальністю. Дякуємо за батьківську і турботу, піклування про нас, дітей, про людей нашого села і в цілому про село. Зі святом! Пісня народна у небо звіта про нашу Даньківку барвисте подій.
весілля, про славне минуле, про юні літа, про нашу танківку барвисте Поділля, про славне минуле, про юні літа. Живи село рідне у мирі і праці, квітуй потопай у зелених садах, хай праця приносить і статок, і радість, надія і віра живуть у серцях, хай праця приносить і статок, і радість, надія і віра живуть у серцях. Всім вам, зичу, тепло, здоров'я, щастя, мирного неба, достатку, і щоб побільше було в нас дітей, щоб побільше гралися. Шановні діти, для вас сьогодні свято. Підходьте до столу і беріть солодощі. Пісня народна у небо звіта, про нашу танківку барвисте Поділля, про славне минуле, про юні літа. Про нашу танківку барвисте Поділля, про славне минуле, про